Захищаючи рідну землю, віддав життя ще один запорізький спортсмен. В бою на Донецькому напрямку загинув веслувальник Роман Мінаков. Майстер спорту України з академічного веслування, був вихованцем Вільнянської ДЮСША та Запорізької школи вищої спортивної майстерності. Багаторазовий чемпіон України, учасник чемпіонату світу з академічного веслування, з перших днів війни став на захист нашої держави. Воював у складі десантно-штурмової бригади. 8 листопада Роман загинув. Йому було 29 років. Завжди був людський, завжди відзивався, завжди приходив на допомогу, завжди виручав. Був любящим мужем, хорошим другом. В спорті багато прозанімалися, багато проїздили в місті. Ну, він завжди говорив, що якщо це почнеться, я завжди піду. Ну, так і вийшло. З Романом я не дуже довго служив. Десь, знаю я його, декілька місяців. Як людина, як солдат, він дуже прекрасний був, чого в нього не обереш, завжди був спереді, ніколи не ховав за чужі спини. Ну, а так жизнь розпорядилася, що погиб. Ну, що я можу сказати, ми всі сумуємо за нього, будемо пам'ятати його. А то і як це трапилося? Де конкретно, ми поки не можемо сказати.